Мобільний телефон замість повних кишень дисконтних карток і як полинути за лічені секунди в будь-який куточок світу. Свої креативні ідеї представили прості українці. На ВДНГ вони змагалися за перемогу і можливість реалізувати свої стартапи. Як це було? До вашої уваги. Вони розбивають старі технології, дають життя новим. Усі вони – стартапери. Ми створили площадку, де зустрічаються корпорації і стартапи, де молоді інноватори з крутими ідеями можуть зустрітися вже з состоявшимися компаніями, у яких є ресурси для того, щоб допомогти ці ідеї реалізувати. Нині серед 11 команд оберуть 4 найкращих. Максим вигадав віртуальну карту знижок. Вона прив'язана до мобільного номера. На стартап його надихнула дружина. Всі мої знижкові картки вже давно не влазять в гаманець. Мій телефонний номер став знижковою карткою в більшості місць, куди я ходжу. Ви називаєте свій номер телефона, і тут же ми бачимо всі бонуси на счету. І в вважені секунди ми можемо начислити їх. Від чужинців, охочих поцупити бонуси, номер захищає код, який надісланий смс-кою і підтверджує особу свого власника. А цей хлопець за лічені секунди телепортує глядача у будь-яке місце. Поки що лише України. Ми знімаємося з коптерів і ми в телепорт підключимо, помимо України, ще кілька в ближайшее время стран. Віртуальна реальність дозволяє дійсно очутитися прямо в гуще событий. Не просто бачити плоскую фотографію, а розглядати все вокруг. Зараз ми знімаємо це не реал-тайм, але ми хочемо вистроїти так платформу, щоб це потім було в реальному часі, але це чуть позже. Віталій каже, його стартап допоможе не губитися туристам, адже в окулярах вони бачитимуть реальні вулиці. А ще цей проект дасть змогу людям з обмеженими можливостями подорожувати. Кожен з них після 3 місяців навчання презентує свій проект і в разі перемоги отримує шанс на співпрацю з великою компанією. Ідея заключалась в тому, щоб взяти крупну компанію, которая является сама по себе рынком. И с другой стороны, взять молодых ребят и сказать им, вот есть рынок. Если вы сможете предложить услугу для этого рынка, вы сможете зарабатывать вместе с этой корпорацией. У нас участвовало 7 человек, которые очень много вечеров провели вот с этими ребятами, рассказывая о том, как у нас работает сеть, как у нас работает биллинг и много других вещей, как у нас работает медиа в сети, для того, чтобы они придумали, как их продукты могли бы в нашей сети существовать и предлагаться нашим потребителям. Виталий и Максим помітно хвилюються на сцене, та вже за кілька хвилин с полегкістю зітхають. Ірина Драбок, Євген Ткаченко, програма «Вікна» СТБ.